Вітаю у промову. Давно відомо, що немає дива в тому, як наголос може творити справжні дива. І якщо кажуть, що від зміни місць доданків сума не змінюється, то в мові це не працює. Кожна літера має своє місце. Інакше – лихо. Лише порівняйте. Вітровій – це іменник, що означає сильний вітер, а вітровий – прикметник, пов'язаний з вітром, викликаний вітром. Легковій – легкий вітерець, а легковий – це призначений для перевезення людей і легкого багажу. Крутій – хитра у своїх вчинках людина, шахрай. Крутий – це майже прямовисний, стрімкий. Гострій – це лезо, гострий край ножа, а гострий, який має колючий кінець або ріжучий край. Тупій – тупа, розумово обмежена людина, а тупий, який погано ріже, не нагострений. Сніговій – сильний вітер із снігом, завірюха, а сніговий стосується снігу, вкритий снігом, схожий на сніг. Палій – це той, хто зробив підпал, а палий – який опав з рослини, листя чи плоди. Тепловій – це теплий вітер, а тепловий – пов'язаний з теплом, спричинений дією тепла. Простій – це непередбачувана затримка, а простий – це елементарний за складом, однорідний. Говоріть українською правильно та уважно слідкуйте за місцем кожної літери та наголосу. Вони мають значення.